Healthy or unhealthy? Karin, what do you think, Vika? Unhealthy. Yes. За партами порожньо, у класі за ноутбуком сидить лише вчителька. Так відбуваються уроки з англійської мови у Миколаївській загальноосвітній школі номер 25. Учениця 6 класу Вікторія Промська навчатиметься у дистанційному режимі до 5 листопада включно. Говорить, існують недоліки навчання у такому форматі. Іноді або ідентифікатор, або код невірний, чи з інтернетом такі та проблеми. Мені більше подобається навчання у школі. Ярослава Пирожок навчає англійської мови учнів з 2 по 9 класи. Дізналася, що працюватиме дистанційно минулого тижня. Говорить, встигла адаптувати уроки з офлайн формату на онлайн. Ми адаптуємо матеріали завжди, коли це мова йде про дистанційну форму роботи. Особливо, якщо це стосується діток молодшого шкільного віку. Тому що потрібно їх максимально долучити до роботи на уроці, тому потрібно продумувати такі форми роботи, щоб їм було цікаво, перш за все. Якщо на уроці в режимі офлайн ми працюємо, в класному режимі, то, звичайно, дітки мають змогу більше працювати один з одним, тобто відбувається, особливо це стосується іноземної мови, коли потрібна взаємодія, робота в парах, робота в групах, це якісь ігри, командні форми роботи і так далі. Тому, звичайно, це мінус дистанційного навчання, я б сказала, якщо ми говоримо саме про англійську мову. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 25 станом на 1 листопада троє учнів та медична сестра мають підтверджений діагноз COVID-19, говорить директорка закладу Анжела Піляєва. Загалом у школі навчається 325 учнів. Навчання відбувається синхронно і асинхронно. Синхронне навчання – це тоді, коли підключається до відповідної мережі. Ми вибрали в більшості це Zoom, дуже зручно, ідентифікатор, код доступу в кожного є і на сайті є. У нас навчального закладу діти заходять, спочатку організація тема, потім вчитель пояснює асинхронно, тобто діти або вправу, або завдання, рівняння, задачі виконують уже самостійно, без підключення до уроку. Я вважаю, проблеми є саме в підключенні у дітей, так як діти малесенькі, немає можливості, батьки на роботі. І ми хвилюємося ще за те, що самостійно діти не завжди можуть включитися в процес навчання. 31 жовтня міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення щодо зміни освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти у зв'язку зі зростом захворюваності на коронавірус у Миколаєві, говорить заступниця начальниці управління освіти і науки Світлана Макарова. Сьогоднішнього дня всі заклади освіти з 2 по 11 клас перейшли на режим навчання з використанням технології дистанційного навчання. Тільки перший клас у нас продовжують канікули та перші 9 класи спеціальної школи для дітей з порушенням зору. Таке рішення прийнято до 5 листопада. Потім буде переглядати в залежності від ситуації епідемічної. Стосовно захворюваності на COVID-19, то у закладах загальної середньої освіти за сьогоднішньою статистикою 305 хворих, з них 227 дітей і 78 працівників. Олександр Гресів, Ген Суржук, новини на Суспільному, Миколаїв.